цього я трошки далі живу. І ви знаєте, обсадив, я живу в селі, але у місті. Що я жив і любив тих гуцулів, та й ходив по горах, як був молодий. А камінь цей я поставив своїми руками, аби він вам нагадував, що я жив між вами. Видите, і от з тої сторони написано, що я нічого з собою не візьму, хоч все життя я працював. Ну, люди добрі, все згадають, хто знав мене, хто не знав. І пам'ятник довго, що я зробив до 1000 років хрещення України. Довбуш – це є політична особа, вже не то. Ну а що би ви зробили, якби такі солідні люди до вас так заговорили? То, я, ви знаєте… А що вони сказали? Вийшов у гори. Що вони сказали? Аби так вольно здишить чоловік. Так. Сказали, що так по-добру, аби, значить, через дві неділі його не було тут. Тут саме з цього кабіри? Так. Тобто не маєш права у себе на городі поставити пам'ятник. Це так. Було в радянську добу? В радянську. Ну, так, я кажу, 1000 років хрещення України. Видите, там написано 88-й рік. Красиво. А я мав друзів. Вже перебудова була. Чорновола у мене був красивський такий. Заливаха, художник. Такі друзі були мої. Так, Кандеба Іван, може вам щось говорить. Осадчий Михайло. А я коренько шепнув на вухо. І другої дні Радіо Свобода говорить. Дідешин зробив пам'ятник довго, що в Космачі. І тут же вони приїхають. І відразу з машини, чи я не розбираю. Ви що, не розбирали? Та кажу, не мав розбирати. Не мете розбирати. Ми дамо дозвіл на відкриття. І от 3 липня 88-го року тут було більше як 2000 людей. Стояло 15 прапорів. І вже можна пам'ятник мати на городі. Аби Лев Гауко. Знаєте, і от це і так почалося, але ви знаєте, я щотижні мусив у Косові, ще може ви затягували такого тілебая. Так, то був дуже розумний чоловік. Так, але каже, мусимо вас тримати на увазі. Був мудрий, розумний країн. Так, бо ви знаєте, я вам скажу, що вони посадили Романюка і тут все і сказали, що треба і мене вам якось забрати. Але я не закликав, але ви розумієте, що тут був, це був такий центр зустрічі. І люди гуртували. Та й ми писали навіть з Валентином Морозом хроніки опору. Чули таке? Так. Він підписав все, але то основне писав Романюк.
А у цій хатці прожила жіночка 106 років. У цій хатці народила три дівчинки, які вийшли замуж, і ні одна дітей не мала. І вона казала, що то прокляте упало на її гріз за те, що з її роду був бійся Довбуша. А Довбуш – це був такий чоловік, як ото сонечко, розумієте? Трохи подібний до Робін Гуда, але наприклад, трошки тут більше його вважали. А ви знаєте, хотіли дуже з Англії, щоб їхали по місцях Довбуша, а від собі їхали по місцях Робін Гуда. Було таке, приїхала та делегація, і були у мене 10 років, 4. Але сказали, аби дорогу зробили, що тісто. І ви знаєте, що мене дуже здивували. Кажуть, тоді мені напис Робін Гуд. Такий був чи ні? Для бідноти він був і був, а для панства так, це ні. І якби була тут Польща далі, то вже, ви знаєте, Довбуша писали, як Вернигора та ще щось, що він не мав. Так що само. Довбуш ніби також був вигаданий бідноту, що його не було. Так, але він дійсно був. Так. От і самобагатий чоловік нашого села сховався там на горищі і вистрілив, коли Довбуш підійшов до вікна, він вистрілив йому у плечі і смертельно ранив його. Ну і ми вже говорили отут з паном вашим, значить, бо Довбуша у Коломийській ратуші четвертували на 12 частин. Але це неправда. Четвертували двійника. Бо Довбуш десь стікав кров'ю, і його похоронили у полонинах, бо він казав ще за життя, що якби мене вбили, би ви не дали полякам насміхатися над моїм тілом. Так що його ніяк, але треба було людям показати, що Довбуша нема. І він був розрубаний, той двійник, на 12 частин, і розвішані частини тіла по найбільше місця. І коли я зробив оцей пам'ятник, це знав професор Гробовецький такий був, і він пішов туди, де стояли частини тіла Довбуша, поклали люди хрести. І він пішов з-під кожного хреста, взяв землі трошки і у слоїк, і сказав мені, аби я викопав таку яму глибоку. Ну, під звуки трембіт опустили ту землю, кажуть, полепту кров'ю Довбуша, опустили під цей пам'ятник. Бодлеру напишіть у п'ятницю передзвонити. Ось та земля з-під 12 хрестів. Так. Ну, таке було. І ви знаєте, тут було на відкритті цього пам'ятника було повір 2000 людей, так казали. Відеокамери тоді не було. Знімали таку фільмову камеру, але коли закінчилася та зйомка, прийшли такі файні люди, сказали, касетку вибери, а ми проявимо, та й вам відтак, значить, віддамо. Ну, але ще не проявили. Ну так, нема тих розчинів. Так, але так як я був фотограф, то я то знімав. І є купи знімок. І знімав ще такий красивський пан. Ну, то знімали такі, так що є купа знімок тому і то. І казали люди, що так земля була тут витоптана, що я 3-4 роки нічого не росло. Нічого не буде рости. Але слава Богу, усе росте. От і видите, от оця хатка, а наші гори колись покривали кедрові ліси. Цей ліс вивозили навіть у Єгипет на трунби фараонів. З цього ліса тут є, видите, отакий корінь, який має декілька тисяч років. А ото там стоїть такий голова колгоспу. Ото колгоспники підійшли до нього, хотіли хабар йому дати. Оцей, видите, пан.
а він тобі втручує, каже, гідгет, бо я хабарі не беру. О, видите, то такий був час тоді. Що то? А ви знаєте, я такий найбільший, напевно, в області мандрівник по горах. Я зійшов Карпати уздовж і в попери, від Румунії до Ясеня. Ну і багато травки знову. Видите, оці траві двері. Ну, але тут у мене ще вам скажу, чоловіки дуже таке поучне. Оцей чоловік, якого ви ж голували, ще раз. Десь прийшов рано від хати, а жінка не витримала, вломила ніс, йому та ще й зуби повибивала. Видите, отаке могло статися. А люди так любили того довбуша, що знайшли ступу довбуша, що він став і залишив на камені. І це з шепота, може ви чули, брустори їй шепіт. Чоловік прийшов тут та й каже, ви знаєте, діду десь тримав ступу, скрине ступу балошу. Мені то не потрібно, я би продав. Просто як вам не потрібно, подаруйте. Хоч 100 гривень мусите дати. Ну так я. Або викидаю гетто, або 100 гривень. Так. І от видите оці двері. Але ви ще не йдете сюди. Бо я ще хочу з жінками тут поговорити. Скажіть мені, дівчатка, ви вишивати вмієте чи ні? Одна махає, що трохи вміє, а я покажу вам 100 узорів космацьких. Видите? Оце є 100 узорів тут. І кожний узір має ім'я своє. О, видите? А є довбушеві, бачите, так, які? По центру довбушеві. А от видите, отак то. І дуже би хотів віддати книжечку цього. Ну, але той Павлюк, такий друг мій, то, каже, 40 тисяч таки знайде, аби тисячу я віддав. Альбом це таки випаште, так? Так. Ну, отак, видите, а вишивала то жіночка 2 роки. О, видите, то я так написав їй текст, і вона написала, що космацькі узори вона збирає, в книжку їх вкладає. Для космача, для народу я їх залишаю. Жила між нами гуцулка, що красу творила, свої труди в ріднім селі братові лишила. Так, ну таке, отаке, а це я її так вогнем намалював тут, але вам покажу. Якщо ви це вмієте вишивати, то я вам покажу, як 300 років тому вишивали наші космачі. Видите, от. Оце вишивка, яка має 300 років. Станьте кругом більшим, щоб всі бачили, а то один бачить, а всі останні нічого не бачать. Так. Ну, отакі, отакі були вишивки у космачі. Скажіть, будь ласка, то ваша дружина вишивала чи родина? Вона, ви знаєте, 300 років тому її ще не було. Ні-ні, я маю на увазі ті перші, що а ви показували. А ті перші вишивала моя сестра. Сестра. Так, бо то би було таке, на себе ніхто не взяв. А якби була то вишила, то я би мусив хату продати. Так, о, видите, оце такі були вишивки 300 років тому. А ви знаєте, я вам хочу показати ще одну таку саму дорогу, бо в мене колись був пістоль тут, що казали, щоб мені за той пістоль машину поміняли. Ну, але у пістоль украли без машини, а я маю другий експонат, який ви зараз будете видіти, поки ви на дворі. А ну дивіться, тут є такий пень. Є. Так, і що ви можете сказати? Подивіться ви, бо то ви так як науковець кістка. Видите, це є кістка. Кусок дерева, яке скам'яніло. Так. І геологи з Одеського університету тут
Уже приходить більше 10 років. Є професор з Одеського університету. О, я не геолог. Але почуйте. Почуйте це. І вони це дуже хочуть купити у мене. І вони це брали на аналіз. Це скам'яніле дерево. Так. Але справа в тім, що то дерево зрубане є стальово в сокеру. Опа. А зрубане воно по їх аналізах 10 мільйонів років тому. Добре. Не були коло цієї церкви Петра і Павла. Там у тій церкві була маленька церква, у середині яка була збудована ще за Данила Галицького. У тій церкві стояв цей Николай Чудотворець. Можете, ви всі такі молоді і вам багато дечого треба, ну але такого серйозного. Можете поставити свою руку на ці три пальці Николая і подумати, що від Бога ви би хотіли. Але не так, я ніби не, вас не заставляю, то, бо люди кажуть, що кавалок дерев'яді кладу, то не поможе, та й не пошкодить, то не треба класти. Але є такі цікаві речі, які люди мені говорять. От було тут цього року вже в мене дві сім'ї, які не мали дітей. І каже жінка, ви знаєте, от ми прийшли, каже, уже з дитинку. Я народила дитину. Дві сім'ї такі були. Ну, але ви знаєте, теперішня людина, я не знаю, вірить у ті зелені папірці. І більше, напевно, ні в що. Так, так що таке, я це говорю трохи як застаріле, певно. А тут є ще архістратих Михайло, охоронець Києва. Так. Тепер ви знаєте, ви зайдете сюди. Ну, той перший раз не дуже сидіть, бо тут хто буде під хатою ще, то може печінка заболіти або ще щось, що ті там дуже довго сидять. Але ви відете і можете ще раз, як я вас пустив, можете собі... Декілька разів зайти. Декілька разів зайти. Ну, тепер прошу заходіть сюди. Любава захоче, бо у вас потяг. Ну, а так як ви з цього карабушку, то йдіть туди трошки. Ага. Так. Ви знаєте, тут є дуло рушниці, з якої вбитий був довго. Ота рушниця була занесена в церкву, де відслужували 12 служб у 12 церквах. О. І тут є вага така була, і тут є боротьба за життя, де показаний священник, робітники, видите, чарівники. Ну і люди, які одну руку утримався за того чарівника, одну за попа, бо не знав, коло кого ліпше, якось де йому Богу. Так. І є труба, яку довго скликав своїх хлопців у ріг такий. Є первісний світ звірів, мамонти, динозаври. Ну і є такий радянський нюхач з таким носом великим, а він як пронюхував щось, то вже спасіння не було. А так ви пройдіть трошки туди, аби ще та дівчина щось виділа. А це така гуцульська трембіта, видите, була, а це сумка, в якій довго ж гроші носив. Дивіться, як мудро ви це зробили. Що у вас є ліхтарні така, о, видите, а оця така, видите, рідник і мудрець, вічна боротьба зла з добром. Видите, отакими бартками воювали ті опришки. Польська влада заборонювала ходити з бартками, люди робили топірці і келепи. То така куделя, на якій пряли ниті, це свічник часів довбуша. А це рідник і мудрець, вічна боротьба зла з добром, видите. Ото зло пригає по всім світі, і людина, яка замислюється над життям, вони ніколи два не дружі. А космачі довго ж побудував церкву, яку спалили у 83-му році, це з тої церкви. А це був такий Франц Йосиф з синами, де люди казали, що жили за часів Франца Йосифа, як у Бога в пазусі. А це такий скам'янілий зуб мамонта, це пояс, який носив довбуш. 2 сантиметри грубина шкіри тої, його тоді не пробивала куля. А це такий пророк, видите, карпатський.
Ну, а це така русалка, бо вірили, що в горах є русалки. Є меска і ложки з часів Довбушових. Видите, отакі були ложки з такими кулечками. Ну, є тут такий п'яниці, є такий філософ тут. І є первісний світ звірів, ті мамонти, динозаври, первісна людина. Так. А це такими косами косять траву на, у космачі. А це капелюх, який носив дубу, Смолянка. А це капелюх Верховинського гуцула. А це дух гір. Видите, він показує язика до тої змії. Його така величина, що під шапкою ведмідь сидить. Гордіїв вузол, видите, також є тут такий зав'язаний. О, ну, такі речі ви могли видіти. І тут є Довбуш, який стріляє чорта, і явився йому ангел, і сказав, за це ж ти вбив того злого, тебе кулі не буде брати. Часом зникає з лиця землі без сліду, але як ви підете за заповідами Божими, будете йти довго і отримаєте життя вічне, але стоїть рука там, яка каже, людина, за тобою весь час дивиться око Боже. О, видите, як ви там засвітите на нього, будете його видіти. А оця шкатулочка була вироблена десь 200 років тому. А оцей чоловік каже, що дуже любить правду, але показує великий кулак. Напевно, правда його в тому кулаці. Ну, у вісі, якби вам десь став та діва, де стала на ногу, ви не дуже матюкали, бо ніс, видите, кущик, але має очі і ніс, і все чує. Ну, таке ви могли тут видіти. Це тут бажання загадувати? Отут, покладіть свою сюди? Ручку на то, та й загадуйте. На руку йому, так? Да? На руку, так. Підглянуть. То тримбінга, а то що таке? А то такий бакір. Так. Так. Це багачі або... Так. Ні-ні-ні. Кнут. Це здоймили. Таке. Є печатки, ось його печатки. Ну, то печатки, то жінку лиш цікаві. Кульчики та й печатки. Ні, що то ж білися із Франца Йосифа, ще портрет. Так, і сини. Його сини. Так. От останнього ці сироти печатки не можуть бути. Отакий не гайок. І то. І ми заходимо у цей гайок. От. Тут видите рогіти. Отакі грибочки. А тут це голубинка. Це голубинка. А тут отакий каменець. І тут такий метеорит на ньому. Ага. І написано. А що таке життя? Добрий ранок і будьте з нами. Це ваші слова? Ну то я якось... Ще не навчився переписувати. Так, буслів. Я написав багато і пару книжок, і такі. Це що, реальні метеори? Тут зараз є, просікає ще не в пратричку. Але вона місця. Так, то дійсно метеорит? А, так, то метеорит тут. А тут написано, хто любив мене живого, хтось любити буде знов, я люблю вас усіх від серця, бо з життя я не пішов. Цікаво. Ну так цікаво, це цікаво, бо я так написав. А це річка Євфрат. О, а це Євфрат, але він підсох тебе. А отут, можете приходити. Гарна річка.